Я вже згадував це раніше, але у цьому проєкті і неймовірні, просто божевільні декорації та костюми. Це можна було помітити ще у трейлерах та на постерах, але коли ви дивитесь картину цілком, помічаєте, наскільки ж вона красива та затишна. Не сіра, не шаблонна, а більше нагадує саме красивий гламурний журнал або листівку у магазинів для привітань. Контраст кольорів, вибір гами разом з чудовою роботою оператора іноді створюють кадри, які можна легко ставити на робочий стіл чи просто насолоджуватись ними при повторному перегляді. Все нагадує іноді як чистий сон. Особливо запам'яталися сцени зі шкільною виставою, маяком та космосом. І якби це був кліп або якийсь проект для арт-простору, на цьому б мій огляд завершився і я б назвав це фільмом року. Але, на жаль, кіно складається з багатьох формул та ліній, а не тільки тих, що я озвучив раніше. І в цьому фільмі частенько вони не